партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 24 серпня Україна святкує здобуття самостійності. Саме цього дня Верховною Радою УРСР було проголошено Акт Незалежності України. А чи дозволить тернопільська погода нам відсвяткувати, слухаємо тернополян. Доброго дня усім тернополянам! А зараз ви послухаєте прогноз погоди на 24 серпня. Отже, 24 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте дощу чекати не варто. Вночі та вранці зате буде туман. Вночі температура повітря коливатиметься в межах 7-12 градусів тепла, а вдень 18-23. Доброго дня! По місту також мінлива хмарність без опадів, а вночі та вранці туман. Вночі температура повітря 9-11 градусів тепла, в день 19-21 градуси тепла. Я передаю привіт братику Іванку. Усіх тернополян та гостей міста вітаємо із Днем Незалежності України. Пишаємося, бо ми того варті. Зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.